Розпал літа, коли тіло просить руху, а душа свята. Саме час для пляжних вечірок. Не дивно, що влітку так популярні літні пляжні клуби у форматі біч-паті. Позагорав день на пляжі, з настанням вечора ви відразу потрапляєте в яскраве клубне життя. З приходом ночі тут починаються найяскравіші вечірки нон-стоп під відкритим небом. Сова Клаб за традицією відкрив літній сезон, а вже підготував серію оригінальних акцій на своєму open-air майданчику. На відкриття сезону прийшла рекордна кількість клаберів, любителів нічних розваг, хорошої клубної музики і просто тих, хто віддає перевагу гарному відпочинку на свіжому повітрі. У планах Сови є і фешн-вечірки. Зокрема, проведення декількох етапів конкурсу «Міс Бікіні», які пройдуть 18 червня, 31 липня і 20 серпня. Фінал відбудеться у вересні. Відкриття літнього сезону в Сова Клаб ознаменувався ще одним приємним сюрпризом для любителів клубних розваг. Караоке-бар – геніальний винахід людства, що подарував безлічі людей можливість реалізувати свої артистичні амбіції. З недавнього часу з'явився і Сова Клаб, що привело в захват всіх любителів поспівати в хорошій компанії. У караоке-барі Сова Клаб ви можете відчувати себе справжньою зіркою, навіть якщо ваші вокальні дані далекі від досконалості. Одна з вечірок караоке-барів пройшла у форматі змагання між моделями агентства «Імідж-центр» і колективом телекомпанії ТВ Голд. При цьому хочу сказати, що обидві команди виявилися далеко не дилетантами, продемонструвавши приголомшливі вокальні можливості, що ускладнювало вибір команди-переможниці. Змагання полягало в тому, що кожна команда повинна була виконати декілька пісень у різних напрямах – від шансону до відомих мультяшних хітів. Були пісні і англійською мовою. Між собою змагалися не лише команди, але й капітани. При цьому приємно було бачити, що між командами не спостерігалося жорсткої конкуренції. Всі підтримували один одного, підспівували і аплодували незалежно від приналежності до тієї або іншої групи. У результаті перемогла дружба. І обидві команди отримали колосальне задоволення від проведеного часу. Апофеозом свята стала спільна імпровізація виконання пісні «Замикає круг». Хочете і ви відчути себе справжньою зіркою, отримати заряд позитивної енергії, різноманіття свій відпочинок співом в караоке-барі. І ви, напевно, відкриєте собі нові таланти і отримаєте масу приємних емоцій.